BeFriend знімає стрес і зберігає мозок активним. BeFriend. Працюй спокійно та ефективно. Ти бачила, який апетит? Ну, витратив всі сили вночі з Іриною. Фу. Фу, кажу, здається, сир пропав. Не, нормальний. Я не розумію, як ця людина і ця людина можуть бути разом. Ти недооцінюєш Віктора Миколаївича. Він коли був молодшим, за ним всі баби в нашому селі бігали. А ти не знаєш мою маму. Вона дуже ретельно обирає собі чоловіків. Для неї важливі гроші, успіх. Вона так тиснула на мого батька, що він став мільйонером. Щоправда, розлучений мільйонером, бо її тиск витримати нереально. Ти казала, що люди можуть змінюватись. Тепер сама повір в це. Ой. Дякую. Гарний сніданок, запорука гарного дня. Піду ще посплю. Дай 8000 гривень. За омлет з бутербродом, Леся, ти що, головою вдарилась? Я тобі зараз як вдарюсь? Це на охоронну систему. Я попереджала, що сьогодні приїдуть встановлювати сигналізацію. І ти сказав, що даси мені гроші. Ну, в тебе ж залишились з продажу старого будинку? Чи ти їх протринькав? Протринькав? Звісно, ні. Будуть тобі гроші. Чуєш, братанчик? Коротше, сьогодні Настюха прийде. У мене невеликі плани, якщо ти розумієш, про що. Можеш Валі залишити сьогодні? Ну, це точно не варіант. Дядько Давид не дозволить. Він навіть забороняє зачиняти двері в її кімнату, коли я приходжу. Ого. Не заздрю. А як же ви тоді? Ну, ліжка ламаєте? Вона ж сюди теж не часто приходить. Ну, ми якось ще не думали. Та ну, ти серйозно? Типа, що, реально ж нічого не було? Не те, щоб ми нам відвали. Окей, ну просто всі в універі думають, що у вас весілля по зальоту, а виявляється, ви бережете себе для першої шлюбної ночі. Ну ти лиш підня. Братан, ну ти чи... Ну... Ром! Що це з ним? Та, проблеми сексуального характеру, не бери в голову. А що це в тебе? Катерина. Нічого собі! А, так, вона нещодавно на мою сторінку підписалась. Хочеш подивитися її профіль? Ага, хочу. Ян Пас, мені її покажи. Дивись. Ого. Що, дід? Шкодує, що втратив таку кралю. Чого я втратив? Нічого я не втратив. Ану, давай. Зроби мені таку ж байду з моїми фотографіями. Сань, позич 10 тисяч на сигналізацію, а? Ні. Але можу купити у тебе, наприклад, підсобку, де стоять швабри. Такі проблеми. 100 тисяч і вона твоя. 10. Згоден. Оце розмова. Суму вже вписав. На! Здирник. І пам'ятай про нашу угоду. Нікому про це не розповідати. Наша угода звучала трохи по-іншому. Я нікому нічого не можу розповідати, доки не викуплю у тебе весь будинок. Про це можеш навіть не мріяти. А я й не мрію. Це була остання кімната, яка належала тобі. Будинок мій? Ні. Не може бути.
Можеш ознайомитися з усіма документами. Забирай свою спальню. Все одно ти в ній живеш. Ніколи не програвав в дартс туалет. Хоча в карти колись було. Це буває в перший раз. Вітаю. Ти ж не думаєш, що я міг тобі дати оригінали? Петро Вікторовичу, сподіваюся, сьогодні за вечерю ви повідомите родині цю приємну новину. Або я це зроблю сам. І приберіться тут. Вов! Вов, ну перестань! Ти обіцяв, що допоможеш мені підготуватися до модуля. Серйозно? Настя, ну, ти реально повірила? Це якийсь дитячий садок. В тебе нічого не вийде. Я не збираюся з тобою спати. Тобто зараз чи взагалі? Взагалі. Доки не переконайся, що я в тебе єдина. Звичайно, єдина. Ти перша і остання на все життя. Добре. Тоді видалуй із соцмереж усіх дівчат, які красивіші за мене. Та, вже? Ти найкрасивіша, нема кого. Непоганий хіт. Тоді видалуй усіх, починаючи з другого місця і до 150-го. Ірино Францівно, можна? Ні. У мене до тебе одна справа невеличка. Ні. Мені потрібно зробити з тобою декілька фотографій. Ні. Слухай, ти інші слова, окрім «ні», знаєш? Знаю. Але щоб спілкуватися з тобою, мені достатньо слова «ні». Тобі все ж таки доведеться скористатися словом «так». Інакше я розповім всім. Навіщо ти сюди приїхала? Так. Ось так. А давай ще так. О. А тепер давай змінимо позу. Добре, давай так. А так. Дивись на мене. Що з тобою сьогодні? Ти якийсь напружений. Розумієш? Ми з тобою наречені? Тільки на словах? А що, ти хочеш документи подати? Взагалі-то це непоганий ефемізм для того, що я хочу. Про секс? Ні. Тобто, не те, щоб про секс, але якщо ти... Так, про секс. Я теж про це багато думала. Якщо хочеш, можемо піти у мою кімнату. Прямо зараз? Так. Удома нікого немає, навіть Катерина пішла. Я так не можу. Ром. Мені треба якось налаштуватися.
О, братанчик, що такий кислий? Відчила тебе твоя наречена? Навпаки. Я її. Не зрозумів. А, зрозумів. Ти ж злякався, що не зможеш ліфтик розчепити? Ні. А це важко? Важко. Але не так важко, як видаляти дівчат, до яких 3 роки підкатував. Знайомий ритуал. Я його колись з Настею теж проходив. Але ти знаєш, найстрашніше попереду. Увечері ми будемо видаляти дівчат з мого телефону. От скільки років полювання і все коту під хвіст. А ти перепиши всі контакти в блокнот. І вона ніколи про них не дізнається. Олдскульчик? Мені подобається. От ремахом можеш, коли хочеш. А щодо ліфчика не парся. 5 хвилин постраждаєш, а далі вона його сама зніме. Ну, або засне. О, привіт, Катерино. Ти тут як? Доброго дня, Віктору Миколаєвичу. А я до Лесі прийшла. А, звичайно, до Лесі. Проходь. Віктор Миколаївич, ну, ми взагалі-то хотіли в жіночій компанії посидіти. Я думаю, Катерина буде не проти, якщо я залишуся. Ну, Катюха, давай, розказуй. Ну, як справи? Чому так довго не приходила, а тут раптом бац і прийшла? Я думаю, можна розказати. Насправді, я не приходила через вас. Але сьогодні я побачила в інтернеті вашу сторінку і зрозуміла, що у вас теж хтось є. Що значить «теж хтось є»? Правильно почули. Раніше я боялась поранити ваші почуття. Але тепер можна нічого не приховувати. І головне, частіше бачити зі своєю подругою. Я така рада за вас обох. Я можу чимось допомогти? Ви можете зняти бюстгальтер? З манекену? Можу. Угу. До речі, всі моделі з цієї колекції зараз у нас ідуть зі знижкою 30%. Це прекрасно. Є багато різних кольорів і застібок. Багато застібок? Ну, ось класичний варіант. А ще є ось такий варіант і ось такий. Зазвичай вони йдуть ззаду, але бувають ще спереду і збоку. Вам який? Мені кожен варіант. По одному. Петя. Петя. О, ти вчасно? Дивись, що в мене є. Що це? Прийшли нові документи. На дім. На моє ім'я. Саня, з документами ти поспішив. Так, визнаю, я почав їх оформляти ще задовго до того, як ти продав мені весь будинок. Але це було тільки питання часу. Довелося підключити зв'язки. Проте тепер все готово. Нічого не готово. І документи твої не дійсні. Чому це? Два слова. Кладовка на першому поверсі. Це 4 слова. Неважливо. Давай по суті. Петя, наївний мій друже.
Це старий техпаспорт. Після ремонту він не дійсний. А за новим техпаспортом ось це все одна кімната. Нічого не знаю. Ми з тобою домовлялися по старому паспорту. Так. Ти мені новий паспорт дав? Ні. Тому поки що будинок не твій, і ти не маєш права нічого розповідати. Інакше я... Що? Ти на мене до суду подаси? Давай. І що? По документах у нас все чисто. Стій. У нас все ж таки була джентльменська угода. Тому даю тобі 2 тижні, щоб усе розказати. Але моя тобі порада. Не відтягуй неминуче. Цим нічого не зміниш. Чому ж? Встигну відсвяткувати День вчителя? Перед смертю. І вийшло, що ми з Дімкою 3 дні їхали додому з Одеси. От, Дімка, бешкетник. О, моя цукерочка. Ірино, мені потрібна твоя допомога. Обіцяю, це останнє. Якщо Катерина мене переревнує, я від тебе відчуплюся. Клянусь. Лисуня, дорогенька, посунься. Ага. Ну, сідай, моя солоденька. З радістю, мій зайчик. Піду вина принесу. І однокласниця? І однокласниця, і однокурсниця, і однолюток. Так, щоб залишилась тільки я. Все? Готово. Тепер я не можу зателефонувати жодній дівчині. Крім тебе, я дуже щасливий. Тепер ми можемо? Стій, ні. У мене є ще одна умова. Ти маєш поновитися в університеті. Що? Це кілька місяців піде, якщо не півроку. Ну, утримуватися – це навіть корисно. Та не корисно, Настя, не корисно. Мені взагалі якась мотивація потрібна. Типу, пробник чи що? Я маю знати, що я зможу отримати, розумієш? Я обіцяю, я почну працювати після цього. Ну, добре. Тільки якщо не поновився за 2 місяці, то тоді все припиниться, і ми будемо чекати до весілля. Ну, окей. А в тебе є ці? Ці? Звичайно, є. Зараз, Настя. Це Ромкін. Дядя! Фу! От ти де! Там з охоронної фірми приїхали. Я гроші їм віддала, але вони не можуть почати, поки не побачать хазяїна будинку. Ясно. Що ясно? Іди до них. Ти хазяїн чи не хазяїн? А, ну так. Я хазяїн? Йду. Отже, ви хазяїн? Так, я хазяїн. Сидоренко Олександр Сергійович. А звідки знаєте? А ми перевіряємо наших клієнтів на сайті Мін'юсту перед співпрацею. Попадаються шахраї. Звичайно. Я Сидоренко Олександр Сергійович. Тільки друзі кличуть мене Петя. Петь, в тебе все нормально? Я сказав?
А можна попросити ваш паспорт? Навіщо? Щоб переконатися, що ви Олександр Сергійович. Так а хто ще? Пушкін? Зараз? Так, ми з вами домовлялися. Ми домовлялися, що поставка буде сьогодні. Ну, добре, давайте зробимо так. Я буду через 2 години, і ми все обговоримо не по телефону. Домовились? Все, дякую за це. А це точно ви? Так, це я. Тільки трохи розпухлий. Ви що, досі не почали працювати? Та просто ваш чоловік на себе в паспорті не схожий. Так він там розпухлий. Ходив фотографуватися з Бадуна. Ну, а я що вам кажу? Ха. Та навіть той мужик більше на фото схожий, аніж ви. Та що вам там не схоже? Я все поясню. Проходь. Не думала, що ти так швидко налаштуєшся. Дякую. Я навіть потренуватися встиг. Аж руки втомилися. Що? Ти що, без лівчика? Супер. Півняку тут під хвіст. Ром, ти що, лівчики тренувався розтібати? Мені вдягти? Не треба. У мене були інші плани щодо твого одягу. І тоді, у відділку поліції, ми зустрілися поглядами. І зрозуміли, що це кохання на все життя. Дуже зворушлива історія, Віктора Миколаєва. А чого це ми про вас і про вас? Кать, розкажи, як ви з Дмитром познайомились? Скажу, як я. Відверто. Таку жінку, як Ірину, я шукав все життя. Я теж завжди шукала саме такого чоловіка. Я не хочу хвалитися, але поруч з Іриною я почуваюся молодим. Господи, який в нас секс? А який в нас секс? Дуже рада, що у вас все добре. Вино закінчилося. Схожу ще. Не потрібно. На жаль, мені вже час іти. Так, моя Люба. Мій зайчик. Мам, ти знущаєшся? Ти 18 років мені капала за те, що я обрала невдаху Сашу, а тепер зараз зійшлась з Віктором Миколаєвичем? Оля, мила моя. Ти діставала батька за те, що він мало заробляє, коли він був майже мільйонером. А тепер ти зійшлась з чоловіком, у якого із заощаджень 2 пляшки коньяку і лимон. О, ну, що поробиш, такий є чоловік. Важко передо мною встояти. Донечка. Через тебе я з батьком майже не спілкувалась. Ти мені все життя зіпсувала своїми принципами, від яких тепер так легко відмовилась. Та не разом, це все брехня. Я просто помагала йому зробити так, щоб Катя приревнувала. Ой, а що там? Катя! Я тебе вб'ю, скотина! Лизуня! Не треба! Прибіг! Лизуня! Леся! Будь ласка! Іди сюди! Що трапилось? Ця козлина продала наш будинок по частинах! Кого? Он тій козлині! Що, розвів Петра і Ради? Він дорослий хлопчик. І може сам відповідати за свої вчинки. Дорослі хлопчики не продають будинки в 5 разів дешевше. Я думала, ми сім'я. А виявилось, ми лохи, яких можна розвести. Де Оля? Вона про це знала? Що трапилось? Ну що там, ще довго? До букви С дійшов. Алло. Я зрозумів. Я скоро буду.
Настя, вибач, ти тут закінчи без мене, мені додому треба. Так а хто це був? Мама. Ти що, навіть мамин телефон видалив? Ну, ти ж сама сказала, усіх дівчат. Пробач, але мені треба бігти. Одразу після сварки я зателефонувала батькові, але він не взяв слухавку. Замість нього відповів його адвокат, він сказав, що батько помер. Вже тиждень тому. Ти про це знала? Так, я знала, але не знала, як мені тобі про це сказати. І ще він сказав, що у батька був заповіт, в якому він все залишив мені. Про нього ти теж знала? Тепер зрозуміла, навіщо ти приїхала. Не хвилюсь, я ні копійки не візьму. Ти можеш все залишити собі. Тільки їдь звідси. Прямо зараз. Ще до будинку. Я пропоную переоформити його на дві родини 50 на 50. Але... Не сперечайся. Ти викупив будинок набагато дешевше його реальної вартості. У мене в Петра. Ми родина. За родиною так не чинять.